Агульнонаціональне хвилине мовчання вшануємо пам'ять тих, хто загинув у виніку збройної агресії Російської Федерації. Згадаємо всіх, хто дав життя за незалежність України, усіх військовців, всіх мирних жихарів, дорослих і дітей, усіх тих, хто ще мог би бути живий, коли б гетом війни не почала Росія. Бачиш, запускає. Виявляється, ще крупиці честі і совісті лишилися в Білорусі. Слава Україні! Слава Україні!